Координатор акції Аліна Муц показує, що зібрали під час акції. Це шкільне приладдя, це принесли наші тернополяни чи, можливо, і гості міста, тобто люди, які просто долучаються, там, чи це фломастери, чи це зошити, чи олівці, але з цих канцелярських приладів, тобто ці канцелярські приладдя будуть входити в цей пакунок, який буде видаватися саме на акції «Шкільний портфелик». Також є і шкільні рюкзаки. Ми бачимо, що є і новий портфелик, є і вживаний, але він в хорошому стані. Директор Карітасу, отець Андрій Марчук, розповідає, кому передаватимуть на збиране. Тернопільський благодійний фонд Карітаса, а також інші мережі Карітасів, ми щорічно проводимо акцію, яка називається «Шкільний портфелик». Вона проводиться перед початком навчання, де ми маємо нагоду за допомогою благодійників, жертводавців, людей дотичних, людей навіть і пересічних, зорганізувати власне видачу канцелярського приладдя для тих діточок шкільної молоді, які, можливо, не мають такої нагоди. Наталя Бельзецька, Василь Василовський. Новини на Суспільному. Тернопіль.